Отже, наш ранок по-київськи триває. І, звісно, вранці ми дуже часто говоримо про сніданки, про продукти. Ось, Влада, ми таки звикли до таких сталих виразів, наприклад, як тварини або рослини, котрі перебувають на межі зникнення. А як гадаєш, чи існують такі продукти, які перебувають на межі зникнення, які в майбутньому яких не буде? І, можливо, там наші праправнуки вже точно їх не зможуть скуштувати. Цікаво. Ну, ось точно сказати не можу, але продукти, які залишаться, ну, ось, мене досить таки вразила свого часу ця інформація, що мед може зберігатися століттями, а то навіть і тисячоліттями, коли археологи відкопували якісь там стародавні поселення, і мед фактично був придатний до споживання. Але менше з тим, науковці назвали 10 продуктів, які можуть зникнути через глобальне потепління. Серед них міді, шоколад, макарони, лосось, мед, до речі, кава, арахіс і бекон. Поки такого не трапилося, їжте доскочу фрукти та ягоди в будь-якому вигляді і свіжі, і консервовані, а надто у вигляді смачних джемів та мармеладів, які так пасують до сніданку, доводять це і наші журналісти. Сегодня на завтрак я предлагаю приготовить французские гренки. Для этого нам понадобится хлеб, 2 ломтика, сливочное масло, 1 яйцо, 50 грамм молока. В миске смешиваем яйцо с молоком. Немного присаливаем. Перемешиваем с помощью венчика. Отрезаем 2 ломтика хлеба. Разогреваем сковороду. Я рекомендую разогревать сковороду не сильно, так как мы будем жарить на сливочном масле, чтобы оно не пригорело. Ломтики хлеба окунаем в нашу смесь из молока и яйца непосредственно перед самой жаркой, для того, чтобы гренки не раскисли. Проверяем, как только гренка подрумянилась, переворачиваем ее на другую сторону. Французские гренки готовятся очень быстро, и на самом деле они очень вкусны. Я их подаю с вареньем из клубники, а вы можете их подать на свой вкус. И вот завтрак готов. Доброго утра и хорошего дня!